вітаємо мистецьку агенцію «Територія А» з її 21-річчям. Ну, ми зараз знаходимося в Солом'янському парку і навіть у вихідні дні все одно продовжуємо волонтерити. І ми знаємо, що мистецька агенція «Територія А», вона переросла з музичного хіт-параду, переросла в дійсно мистецьку агенцію, яка їздить в АТО, яка робить благодійні вечори, яка повністю розвернулася на всю територію України. І з цим 21-річчям, з роком, коли зустрічаються три сімки, хочемо побажати, щоб у мистецької агенції «Територія А» було все добре, щоб найкращі проєкти втілювалися, щоб ще більше благодійних акцій відбулося, які порадували нас і надихали всі інші організації. Оля? Вітаємо «Територію А». Коли я була ще підлітком, я слухала, дивилася передачі «Території А», і тепер вже думаю, ого, ви вже повнолітні, то які вже ми? Ми вже можемо дійсно робити все, що завгодно, ми можемо жити наповну, ми можемо творити. І ми вітаємо всіх, і Анжеліку Рудницьку, яка стала нашим другом, і мистецьку агенцію «Територію А» з таким прекрасним віком. Віком, коли ти маєш бути вільним, відкритим. Ми бажаємо вам творчості, ми бажаємо вам натхнення. Ми бажаємо такого креативу, який би руйнував всі міфи, які заважають жити вільним людям. Ми бажаємо вам закохуватися і бажаємо бути коханими. Ми бажаємо, щоб ви любили так несамовито, як це може робити вільна творча людина. І цитуючи Ліну Костенко, думаємо, що несказане лишилось несказаним, а значить, що багато-багато творчих років для того, щоб говорити, співати, творити, бути щасливими на цій землі. З днем народження! З днем народження, територія!